позавчора відбулася прес-конференція міського голови Олексія Каспрука, де він відверто бреше, каже неправду стосовно мене, що я є членом партії регіонів, а він членом партії регіонів ніколи не подасть в секретарі міської ради. По-перше, я ніколи не був членом партії регіонів. Ніколи. Мало того, партія регіонів, у мене є ця заява, вона була і в інтернеті, на мене жалілися Азарову, Рибаку, ще якоюсь там Шенцеву і Папієву на те, що ми їм заважаємо працювати, що ми ганьбимо партію регіонів. Це Продан, Бешлей і Міхалішин, які не працюють вже на партії регіонів, працюють на рідне місто. Тобто, казати, що я є членом партії регіонів, ну абсолютно відверта брехня. І тому міський голова не може собі дозволяти такі речі. Навіть якщо його підтримала 40% чернівчан, в другому турі 60%, це не дає йому права на брехню. І стосовно того, що він не флюгер і не може подавати партію регіонів, так цей не флюгер якраз і сформував весь той попередній склад міської ради, керівництва, секретар міської ради, особисто пан Каспрук 20 лютого 2014 року подав кандидатуру Кушнірика, який 15 років був членом партії регіонів, в секретарі міської ради. Особисто він подавав на заступники пана Паскаря, який так само 15 років був членом партії регіонів, і пана Леонтія, який до сих пір є заступником міського голови, якого він далі пропонує в заступники. Тобто, якщо ти не флюгер, то, будь ласка, не подавай членів партії регіонів, ні раніше не треба було подавати їх, і зараз не подавай їх ні в секретарі, ні в заступників.